Доброго ранку, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зараз дуже багато відео по мобілізації. Я не хочу повторювати ті наративи, які повторяють день у день журналісти та блогери, але хочу сказати те, що я думаю. Багато хлопців зараз з мого міста Сокиряне йдуть по мобілізації. З мого кутка, як кажуть, старий план в місті. Теж багато йдуть хлопців. Що я підмічаю? Я підмічаю те, що не бачать наші чиновники Сокирянської міськради. А вони повинні були б бачити. Це обличчя хлопців перед тим, як вони уже йдуть в ТЦК на відправку на фронт. Спокійні, зосереджені, з думкою в очах. Обличчя справжніх чоловіків, українців, північно-бессарабців з міста Сокиряна. Ви знаєте, колись була така традиція при Радянському Союзі. Коли йшли в радянську армію, то хлопців проважали. Проважали всім кутком. В військомат приходив представник тодішньої Сокирянської міськради. Вона тоді називалась якось по-іншому. А зараз хлопців ніхто не проважає. Їх лише потім зустрічають, коли привозять в цинку. Зустрічають представники Сокирянської міськради, плачуть над ними, стають на коліна. А чому представники Сокирянської міськради, наші чиновники, не випроважають хлопців? Не йдуть, не говорять з ними. Не йдуть, не говорять з сім'ями. Не говорять їм просто добре слово перед тим, як хлопці підуть на фронт. Просто добре слово прийти та сказати. Обняти, заспокоїти, потиснути руку. Можна ж так зробити, сокирянські чиновники. Так? По мірі своїх можливостей, коли я узнаю, що хтось з хлопців іде по мобілізації, бачу їх на вулиці, завжди тисну руку, завжди дякую за те, що вони йдуть нас захищати. Завжди кажу добре слово. Зробили би так сокирянські чиновники міськради. У них же є списки хлопців тих, що йдуть по мобілізації. Так? Так. Могли би просто пройтись по домам, як казали раніше. Просто заспокоїти сім'ї, поговорити з хлопцями, подякувати. Ну, якось так, по-людськи. На превеликий жаль, у нашій сокирянській міськраді цього не роблять. Напевно, не до того. Як завжди, чиновники нашої сокирянської міськради спиною до простих людей. На превеликий жаль. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!